Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже класну та потрібну річ у гардеробі кожного хлопчика. Ось такі класичні штани від бренду Matalan. Вони йдуть з такого трикотажного матеріалу, який добре тягнеться, тобто це не є матеріал класичних штанів. Маємо прорізні кишеньки по боках, розчіпається з допомогою ось такого гудзичка. Ось так це виглядає, а також замочка. Маємо гумочку на поясі, це дуже зручно та комфортно саме у такому віці, коли малюк росте, і ззаді кишеньки обманки. Дуже класно виглядає, комфортно, приємний до тіла матеріал і чудово підійдуть для важливих подій або для школи. Штанці можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. А я вам бажаю вдалого шопінгу!